англійською мовою це називається Email Product Encryption. Це пов'язано з тим, що традиції кажуть нам, в англійській математичній літературі традиції кажуть вживати термін inner product замість терміну скалярний добуток. Це одне і те ж. Скалярним добутком, я нагадую, мається на увазі наступне. Якщо у нас є два вектори, вектор А з координатами А1 та Н, вектор Б з координатами, так, то їх скалярний добуток, будемо так його позначати. Це просто сума по єдиничці до n добутків по і на b. Ну, я не кажу, звідки беруться ці всі а і ті, б і ті, так? Самий простий випадок, що вони це звичайні там, комплексні числа, скажімо. Це та ситуація, яка добре відома. Ну, в нас це будуть насправді лишки по якомусь моду. Ну і зрозуміло, що тоді виконуються традиційні властивості скалярного добутку, тобто лінійність по обох координатах, симетричність. Все, що ми знаємо, навіть зі школи. Да. Так от, як скалярний добуток використовується в функціональному шифруванні? Чи є два способи використання? Чи перший – це коли наші предикати визначаються за допомогою скалярного добутку. Предикати визначаються за допомогою скалярного добутку. Що мається на увазі? Ну, пам'ятаєте, що на попередньому кроці ми говорили про предикати на множині, яка є декартовим добутком індексів на повідомлення, так? Значить, якщо наш індекс це вектор А, так, з координатами А1 і так далі, АН, це буде наш індекс. Вектор Б з координатами Б1, Бн, це буде наше повідомлення. На парі АВ, поклавши його значення рівним нулю, якщо скалярний добуток А на Б це буде нуль, ну і одиничка, якщо не нуль. От такий самий простий спосіб. Тобто нуль тоді лише тоді, коли ці вектори ортогональні. Вектор індекс і вектор повідомлення. Ну тут, як бачите, робимо, що треба вимагати, що довжини цих індексів повідомлень мають бути рівні, як векторів. Треба вміти це рахувати. І це можна сказати, такий найбільш наївний спосіб, як визначити функціональне шифрування на основі предикатів. Це перший спосіб. Другий спосіб, якраз про другий буду більше говорити, другий спосіб полягає в тому, що самі функції які
поширюється. Є, ну, фактично, є шкалярний будинок. І оце другий спосіб. Давайте спосіб один називаємо, все-таки це спосіб два. Ну, далі поговоримо про другий спосіб. Про другий варіант. Далі поговоримо. На увазі, що самі функції визначаються як скалярні добутки. Скалярні добутки між тим і тим. Зараз це побачимо. Що нам треба для того, щоб визначити таку схему? Ну, зараз я хочу визначити її синтаксис. Для того, щоб визначити синтаксис такої схеми, нам все-таки треба зафіксувати деякі компоненти, так. Компоненти, а саме давайте зафіксуємо просте число Q. Так. Ну, відразу скажемо, що воно має бути досить великим. Наприклад, бінарна довжина У має бути хоча б 256. Ну, хоча, звісно, це не таке вже і велике число, але тим не менше. Так, до речі, про прості числа. Яка остання новина зі світу RSA, хто знає? 795. Так, ну, звісно. Розв'язали головоломку, яка називається RSA 240. Так, можна коротко сказати. Є так званий RSA Challenge, який ще в 91-му році оголошений. Там список певних чисел, кожне з яких є добутком доволі великих простих. І от число, яке називається RSA 240, це насправді деяке. Якщо в десятковому розряді, то 240 розрядне число, якщо в бінарному, то 795 розрядне число. І от для цього числа в листопаді група французьких програмістів та рахочисловиків, криптоаналітиків знайшла розклад добуток великих, добуток простих. Так. І там якийсь страхітливий об'єм коду. Я так зрозумів, що там здебільшого саме програмні поліпшення. Саме програмні, так, там не було ніяких цих. Вони просто дуже гарно написали код. Тому що алгоритм був той самий, який застосовувався ще для попереднього числа. Викинули коментарі. Так, викинули коментарі, правильно. Ні, якщо більш серйозно, то їх алгоритм в певному сенсі в чому полягає, тому що вони досить вдало, як на мене, просіяли, в правильному порядку, вірніше, просіювали кандидатів на дільники, от будемо так казати. Тобто їхнє завдання – це якось блукати по натуральних числах, які можуть бути кандидатами в дільники. І це блукання, от, задати це блукання так, щоб, по-перше, просіяти всіх, і, по-друге, зробити це максимально швидко, все їм вдалося максимально добре. Власне, код є відкритий, кому не лінь прочитати 300 тисяч рядків, you're welcome. Подумай, до ранку ти читаєш. Можна задачі розпаралелити. Перший читає перший. Так. Посильно. Кого лякає
число 256, не лякайтесь, він вже не 795 складається. Отже, наше нам це число потрібне. Воно нам потрібно для того, щоб глянути поле. Де Q, вишки за моделем Q. Так. І нашу, нашу схему на основі скалярного убутку ми будемо розглядати якраз на цей пол. Так. Ще нам треба зафіксувати нейтральне число M. Теж зафіксувати. Ну і тепер, власне, що ж таке наша IP-схема. Схема шифрування на основі скалярного добутку складається з таких компонентів. Setup, Extract, Encrypt і Decrypt. Зараз ми побачимо певну симетричність, як не дивно, цих двох функцій, екстракта та енкрипта. Так, значить, що робить сетап? Традиційно прийнявши вхід параметр безпеки, він генерує публічні параметри. В даному випадку я для простоти публічні параметри заховую і публічний ключ, який насправді можна виділити окремо, але хай це все буде публічні параметри. Так, тепер що буде робити екстракт? Ну, по аналогії з загальною схемою, загальним синтезом функціонального шифрування, екстракт може якось згенерувати секретний ключ. Цей екстракт, він приймає на вхід вектор А. Зараз я скажу, кому він належить. Публічні параметри master ключ. Значить, вектор А у нас належить якраз n-тому декартовому степеню нашого поля. Тобто це вектор довжини n з елементів нашого поля. Що робить цей екстракт? Екстракт генерує, ну, називаємо його секретний ключ. Я його позначу Y з індексом А. Традиційне позначення, ну, але хочу, щоб залишилась прив'язка до вектора А, і так, теж буде вектор, хоча. Значить, взявши якийсь вектор, публічні параметри, мастер-ключ секретний, я отримую секретний ключ, який пов'язаний з вектором. Далі. Що робить Encrypt? Encrypt, маючи якийсь вектор B, публічні параметри, так, він генерує, де оцей вектор B знову належить, він обчислює криптотекст призначимо його індекс, призначимо його ікс з індексом n.
нарешті, що робить Decrypt? Decrypt. Тримає на вхід криптотекст X з індексом D, використовує секретний ключ Y з індексом A і використовує публічні параметри для того, щоб обчислити значення Z, яке дорівнює нічого іншого, як скалярному добутку А на Д. Ну, де скалярний добуток, як я вже раніше визначав, це просто сума добутку відповідних квадратів. Ну, по модулю кусочок. Чому це схема функціонального шифрування? Дивіться. Якщо ми зафіксуємо конкретний вектор А, то фактично зафіксовано А. За яку степень n. Ми отримуємо функцію, яка ось таким чином буде діяти із зв'язку степені n на зв'язку. Тобто це функція, яка бере на вхід будь-який вектор, обчислює скалярний добуток цього вектора з фіксованим вектором А і видає певний вектор зв'язку. Тобто це ніщо інше, як справді певний різновид функціонального шифрування, інша справа тільки, що функції задаються в мову скалярного добутку. Давайте зрозуміємо, як тут виглядають ті наші вимоги безпеки, які ми формували на самому початку. Вимога безпеки відкритих текстів, в чому полягає? Вона полягає в тому, що коли ви маєте секретний ключ, в даному випадку Y, маєте криптотекст, ви не можете нічого сказати про сам вектор B. Про вектор B, який був відкритим текстом. Відкритий текст – вектор B. Так, да, ви можете порахувати скалярний добуток, але це нічого вам не скаже про той вектор, скалярний добуток, з яким ви рахували. Друга вимога. Що означає безпека функції? Безпека функції означає, що маючи секретний ключ Y, ви нічого не знаєте про вектор А. Ви не знаєте, що це за вектор. Тим менше ви знаєте скалярний добуток. Тепер, перш ніж перейти до конкретного опису такої схеми, а я це зараз зроблю, одне маленьке застосування, дуже конкретне застосування от такого шифрування. До чого воно може бути? Може бути потрібно. Приклад застосування. Секрет, що багато вже, можна сказати, десятиліть в системах ідентифікації особистості використовуються біометричні дані. Особливо поширеними вони стали там в останні кілька років, коли ці біометричні датчики інтегрували телефони, так? Значить, зараз практично кожен телефон має датчик відбитка пальців, він має камеру, яка дозволяє сканувати ваше обличчя. Деякі моделі мають навіть датчик сітчатки ока. В Індії, яка є дуже такою IT-орієнтованою країною, як всі
Знають, так. Тобто індійські програмісти це навіть не ми, це сурова правда життя. Це сурова правда життя. Так от в Індії є національна програма цифрової ідентифікації особистостей, яку вже залучено, якщо не помиляюсь, приблизно 95% дорослого населення. Вона полягає в тому, що кожен дорослий індус зобов'язаний отримати свій цифровий ідентифікатор. Як він його отримає? Він приходить в спеціальну установу, здає там свій палець, здає своє обличчя, здає свою сітчатку. Тобто три компоненти, і з них там за нікому невідомим алгоритмом будується певний цифровий код цієї особистості. І далі всі стосунки з цим громадянином відбуваються просто по цьому коду. Він повинен пред'явити і все, більше нічого. Ну, а що роблять з тими біометричними даними, ніхто, звичайно, не знає. Там було багато судових проблем. Ну, всі вони закінчуються тим, що спокійно, держава про вас дбає і так далі. Ну, зрозуміло, традиційно. В чому насправді проблема? Проблема в тому, що коли ви користуєтеся цими датчиками на вашому персональному пристрої, то ніби це ваш пристрій, ці дані нікуди не йдуть. Да, якщо ви довіряєте, звичайно, всім там мережним службам, окей, але будемо вірити, що вони нічого нікуди не зливають, вони залишаються на вашому пристрої. Коли ж ви здаєте свої відбитки пальців там, при отриманні біометричного паспорта, чи при перетині якогось кордону, чи при отриманні цього цифрового ідентифікатора, як в Індії, ви свої біометричні дані просто віддаєте в треті руки. І що треті руки будуть з ними робити, ви передбачити не можете. Ну, правильна відповідь, що рано чи пізно вони стануть публічні. Це абсолютно зрозуміло, тому що, ну, той же людський фактор, там, хтось десь забув зашифрувати, там, хтось там забув ключик, якийсь там, хтось там забув пароль поміняти, ну і так далі. Можна я скажу державу у смартфоні на камеру? Можете вийти з чого вийдемо, власне. Це окрема весела чи не весела історія. Добре. За нами скоро вже виїдуть. Це само собою. Виїхати вони завжди встигли. Так от, поки не виїхали, я розкажу велику таємницю. Насправді, застосування шифрування на основі скажерного добутку вирішує цю проблему. Тобто, з одного боку, ви можете свої персональні дані віддати на третю сторону, але перше пункт. Другий пункт. Ці дані будуть коректно оброблятися для вашої ідентифікації. І третє. Ваша приватність не буде порушена за рахунок того, що ця криптосистема є стійкою. Чому так? Давайте зрозуміємо. До чого тут сказати не буде? Якщо влізти всередину алгоритмів, які працюють при біометричній ідентифікації, то насправді все зводиться там до обчислення значення певної метрики між оригінальним відбитком, наприклад, вашого пальця, і тим відбитком, який ви віддаєте там при вашій ідентифікації. Да, алгоритми там дуже складні, але зрештою цю метрику можна так чи інакше звести до обчислення скалярного добутку. Тобто, якщо вважати, що А – це ваш оригінальний відбиток, оригінальний біометричний відбиток, Б це відбиток зняти в процесі автентифікації, то тоді насправді процес автентифікації зводиться до того, що обчислюється АБ, скалярний добуток АБ. І це перший крок. І другий крок, якщо цей АБ, ну, більший рівень за якийсь поріг, то це означає, що приймається рішення СІ. Що це буде? Ну, а якщо ні, то рішення чуже.
Я дуже сильно спрощую, насправді воно не завжди так. Але, так, проблема в тому, що не завжди столяр не добре. Але в багатьох ситуаціях це так. Наприклад, при ратифікації за обличчям це дослівно так. При ратифікації за сітчаткою ока це дослівно так. При ратифікації за пальцем це, на жаль, не так. Це дуже, дуже велика окрема, ну, окрема область інформаційної безпеки, біометричні дані і так далі. Там величезна кількість літератури. Це все тягнеться з середини 19 століття, насправді, коли ще були там судові експерти, які з лупами це все вивчали. Насправді алгоритми проходять звідти, тобто не будемо вдаватись в деталі, але припустимо, що це правда. Да? Це майже завжди правда. Як це нам допомагає? Припустимо, що в нас є IP-схема. Схема з скалярним доступом. На етапі реєстрації ми генеруємо наш збиток А і запускаємо алгоритм екстракт. Цей алгоритм екстракт генерує секретний ключ, який не містить ніякої інформації про А. Ми цей секретний ключ можемо віддати в треті руки, наприклад, в органи державної влади чи в органи прикордонного контролю якоїсь іншої країни. Цей відбиток там буде зберігатися в зашифрованому вигляді, і за властивістю безпеки функцій, сторона, яка володіє цим ключем, вона ніколи не дізнається про сам АУ. Наступне. Коли ми проходимо прикордонний контроль, ми знімаємо наш відбиток Б. Ми запускаємо тут же алгоритм Encrypt і генеруємо криптотекст XB. Ми цей криптотекст можемо віддати в органи контролю. Орган контролю просто порахує декрипт між тим ключем, який він зберігає, і нашим криптотекстом, який ми віддали. Що отримує орган контролю? Він отримує Z, він отримує скалярний добуток. Все, що йому залишиться, це порівняти цей Z з цим пороговим значенням K. Якщо воно більше рівне, він нас пропустить. Якщо ні, при цьому він не дізнається наших відкритих даних. Такі схеми вже є. Питання, чому вони досі не впроваджені, відповідь очевидна. Вчислення. Вчислення так. Ні, відповідь скоріше адміністративна. Ви ж чули заборонено шифрувати, да? Ви ж чули вимоги зберігати ключі шифрування. Одна з останніх новин, скільки там російські провайдери вже потратили щось там типу 10 мільярдів доларів на закупку обладнання, яке дозволяє просто ці ключики зберігати. Це державна програма. Ні, вона не державна, тому що закупівлі доведуться на кошти провайдерів, а не держави. Ні, так але ж. Ну, я доволі серйозно кажу про те, що наше несвітле майбутнє полягає в тому, що окрім банківської сфери, досить незабаром шифрування може опинитися поза законом. Тобто, або це всередині державних органів, або це в банківській сфері, і то не ясно. Все інше – це велика загроза, що воно буде поза законом. А це в нашій конкретній країні? Ні, це глобально. В цивілізованому світі? Це глобально. Ну, тобто, скажімо так, всі знають, що можна виготовляти самогон в домашніх умовах. Да? При бажанні всі можуть це зробити. Потім всі знають, як вирощувати коноплі і так далі, з ними користуватися. Ну, от, я думаю, що в цьому ряду дуже швидко опиниться шифрування. Тобто це буде певне мистецтво, яке легально буде відверті, не можна буде застосовувати. Ні, це просто плюс буде до розвитку стереографічних методів. Які теж, до речі, успішно розвиваються. Так, а будуть розвивати ще прослужащі. Ще я розвиваюся теж. Хочу розказати про одну цікаву статтю, яку буквально в понеділок я знайшов. Вона опублікована в журналі Physical Letters. От. Вона стосується
лазерних генераторів псевдовипадкових, послідовності псевдовипадкових бітів. Значить, там аналізується певний пристрій, який ще в 2009 році був запропонований, який генерує послідовності псевдовипадкових бітів з дуже шаленою швидкістю, якщо я не помиляюсь, там кілька гігабітів в секунду, надзвичайно швидко, і важливо, що він, те, що він генерує, воно проходить всі ністівські тести. Ну, то ніяких збоїв. В чому ж, власне, стаття? Стаття полягала в тому, що окей, він там все генерує. А давайте попробуємо туди вмонтувати якісь невипадкові біти. Інтуїтивно зрозуміло, що щось можна туди включити, оскільки наші тести статистичні, скоріш за все, нічого не порушиться. Питання, як багато можна туди їх включити. Відповідь така, що одну соту відсотка легко. Тобто, якщо там, скажімо, за секунду 1 гігабайт згенерований, так, то одна сота це вже досить великі дані. Насправді. І це без порушення випадковості. Тобто, з точки зору нападника, він сприймає якусь випадкову послідовність бітів. Тим не менше, там передаються цілком конкретні дані. Ну, той же секретний ключ можна спокійно передати. Головне тільки, щоб домовитися, як правильно зчитувати. Mm-hmm. Так що, так, да. Стенографія процвітає.